На початку відкриття шкільної футбольної ліги – урочистості. Для спортсменів підготували виступ у творчих колективів. Підтримати та привітати спортсменів прийшли і ветерани одеського футболу. Серед них і легендарний одеський наставник Семен Альтман. Він каже, що спортом потрібно займатися ще змалку, адже він виховує важливі людські цінності, надає бажання перемагати та допомагає у майбутньому. Зокрема, у футболі ці якості можна здобути завдяки командній грі. Футбол – це колективний вид спорту, і тут важливо, як дитина себе відчуває в команді. Він теж визначає, його це направлення чи не його, і далі совершенствується. Ну, опять-таки, це ж процес виховання. На відкритті ліги участь беруть 32 команди. Задля економії часу спортсмени грають по обидві половини поля. Загалом протягом турніру зіграють 106 шкіл міста. Триватиме ліга близько півроку, а вже навесні у фінал потраплять дві команди, які боротимуться за звання кращого. Ну, це прикольно, я хочу, щоб це була моя дальніша професія. Ні шагу назад, ні шагу на місці, тільки вперед і тільки всі в місті. Представники обласної федерації футболу кажуть, на школярів чекає насичена програма. Зокрема, екскурсії музеїв футболу, знайомство з ветеранами, перегляд тематичних фільмів тощо. Футбол – це такий вид спорту, що дитину не треба мотивувати. Будь-яка дівчинка, будь-який мальчик, побачивши круглий м'яч, вони вже заряджаються. Але коли ти ще робиш іменно якісь правила, якийсь турнір, їх мотивація, що вони будуть перші в школі, є можливість їх просмотрети і забрати в професіональні клуби. В мерії впевнені, що футбол – це найбільш масовий вид спорту у всьому світі. І Одеса не пасе задніх. Адже в місті за останні роки збудовано та реконструйовано понад півсотні стадіонів, які використовуються для розвитку та оздоровлення молоді. Чим більше наші діти будуть проводити на спортивних площадках, тим менше вони будуть сидіти в гаджетах, за комп'ютерами, я маю в виду не вчитися, а грати в якісь віртуальні ігри і знаходитися в віртуальному світі. Во-первых, це командні ігри, во-вторых, це закаляє характер, ну і, звісно ж, тренує фізично, і найголовніше, щоб наші дітки були здорові. По завершенню матчів на школярів чекали подарунки – футбольні м'ячі та різні нагороди. А от переможці турніру заберуть ще й кубок. Окрім цього, всі охочі могли відвідати фудкорти, пострибати на батутах та зіграти у футбольні аркади. Даніела Заболотна та Єгор Коваль. Перший міський.